19 лютого на Тернопільському ставі стартує чемпіонат світу з зимової риболовлі. Попередньо уже зареєструвалися 10 команд із Америки, Польщі, Молдови, Білорусі. Всього понад 160 учасників. Змагання всесвітнього рівня з риболовного спорту в Україні відбувається уже вдруге, у Тернополі вперше. У складі збірної команди України виступатиме і наш земляк Ігор Музичка. Через потепління організатори зараз підшуковують резервну водойму. Наразі товщина криги 16 сантиметрів, що за правилами безпеки дозволяє проводити спортивний захід. Погода трошки не за нами, але ми все-таки маємо надію, що ті старання, які ми вложили в свою працю, воно не прийде, не минеться даром, і все-таки ми зуміємо провести чемпіонат. Одночасно з Тернопільською водоймою ми зараз розшукуємо варіанти запасних водойм, які би дозволили все-таки провести, і, ну, не дай Бог, щоб чемпіонат не був відмінений. Ну, зрозуміло, що будуть задіяні всі служби і порятунку, і безпеки на льоді. Так що, ну, в першу чергу, це є безпека учасників змагань. Сьогодні товщина криги яка? Сьогодні товщина криги якраз в зоні проведення змагань 16 сантиметрів. Ще цілком достатньо, і, ну, молимо Бога, щоб він допоміг нам, щоб прислав трошки на Тернопільщину морозів, і щоб крига трошки зміцнилася, і я думаю, що все буде добре. Саме основне – підготуватися морально. Ну, фізично ми підготовлені весь час, а морально, ну, щоб не збити моральний дух. Кожен рибак має свої секрети. От відкривайте свої. Ну, секрет один – досягнути чогось. Я до цього йшов дуже довго і хотів, ну, вибороти місце в збірній Україні. От один секрет – наполегливість.